Зараз по всій Україні розпочалася акція по відстороненню Яценюка від влади і про притягнення його до кримінальної відповідальності за ті дії, які він творив на протязі 2 років. Давайте трошечки згадаємо ці 2 роки, які пройшли з часів Майдану після Революції Гідності. Рівно рік тому, товариство, люди, які тут постійно перебувають в системі координат свободи, рівно рік тому ми кинули клич громадським організаціям, патріотам міста з питанням, що далі нам робити? Чи варто відкривати другий внутрішній фронт проти тої київської банди, яка засіла на Банковій, у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів? Бо всі ми розуміли, що в нас є зовнішня агресія, є зовнішній фронт на сході України, є війна з Росією, і чи доречно зараз починати критику і починати якісь активні дії або протидії проти уряду Яценюка. Ми збиралися на штабі Свободи, ми координували дії з громадськими організаціями, незалежними профспілками. І дійшли висновку, що мовчати не можна. Як наслідок, рівно рік тому почалися перші марші соціальної справедливості. Ви пам'ятаєте, товариство, що Січеслав був першим містом, який провів акт, марш соціальної справедливості по всій Україні. Далі ці марші соціальної справедливості прокотилися всією Україною. Нас підтримали побратими на Галичині, нас підтримали побратими на Сході, на півдні, на півночі України. Тобто люди вийшли з вимогами соціального характеру. Ми сказали голосно цій владі: не можна далі знущатися над людьми, не можна далі знущатися над українцями. Тому ці марші стали першими після Януковича, які зазначили, що наша боротьба тільки продовжується. Вона точно не завершилась. З червня 2015 року ми вже вимагали відставки уряду Яценюка. Вже з червня 2015 року ми зазначали про страшні оборудки хабарників з Кабінету міністрів України, які грабують державу. І це робиться під час війни. Всі ви пам'ятаєте сумнозвісне 31 серпня 2015 року. Всі ви пам'ятаєте, що відбувалося під стінами Верховної Ради. І зараз ми тут, під будівлею обласної державної адміністрації в центрі України, а наші побратими стоять під такими самими адмінбудівлями у Львові, Франківську, Харкові, Кіровограду, Херсоні, Одесі. І найголовніше, найпотужніша наша акція – це під стінами Верховної Ради. Зараз наші побратими під стінами Верховної Ради вимагають відставки уряду Яценюка і притягнення його до кримінальної відповідальності. І я зараз чую, як вони скандують: геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка! Геть Яценюка!
Нас звинуватили в тому, що ми нібито розхитуємо човен. Нас звинуватив Аваков. Оцей міністр, який піде так само геть, як і його поплічник Яценюк. І він також має піти на відставку. Голові Дніпропетровської обласної державної адміністрації Резніченко. Резолюція. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з представниками інших політичних партій, громадських організацій, мешканців міста ухвалили, враховуючи загальну політичну, економічну, соціальну кризу в державі, беручи до уваги, що уряд Яценюка несе особисту відповідальність за ситуацію в Україні та розуміючи антиукраїнський характер впроваджених дій уряду на кшталт зростання тарифів ЖКГ, знецінення гривні, зниження купівельної спроможності доходів українців, знецінення мінімальної заробітної плати, зростання державного зовнішнього боргу України, вимагаємо відставки уряду Арсенія Яценюка та Кабінету міністрів України та притягнення до кримінальної відповідальності винних в корупційних оборудках. Так, товариство? Тому ми наполягаємо, перше, повідомити центральні органи державної влади у місті Києві про акцію «Пікет» у Дніпропетровську. Друге, повідомити органи Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ України про обурення мешканців Дніпропетровська діями уряду Яценюка та вимогою українців порушити проти Арсенія Яценюка та його поплічників кримінальне провадження про корупцію в Кабінеті міністрів України. Хто за, товариство? Хто проти? Утримались? Товариство, я дуже вам вдячний, тому знову ж таки передамо привіт нашому Арсенію Петровичу. Геть прем'єра мародера! Геть прем'єра мародер! Геть прем'єра мародер! Геть прем'єра мародер! Геть прем'єра мародер! Ще раз нагадую, сьогодні буде заслухано звіт уряду. Сьогодні ті народні депутати, які сидять сьогодні в Верховній Раді, мають повне, перш за все, моральне право проголосувати за відставку уряду. Моральне право. Бо зараз по всій державі вийшли тисячі людей, незадоволені діями уряду. І ті, які вимагають відставки уряду Яценюка. Тому ті народні депутати з різних фракцій, чи то правляча коаліція, чи то позафракційні, чи навіть опозиція. Знову таки дуже цікаво, чи буде сьогодні голосувати опозиційний блок за відставку Яценюка. Ну я гадаю, що зараз Арсеній Петрович налаштував на себе зараз проти нього всі. Тому після звіту уряду має відбутися голосування. І це голосування, товариство, чітко вкаже нам, хто є хто в Верховній Раді. Чи там є дійсно небайдужі депутати, депутати, які патріоти, депутати, які бажають і прагнуть змін. Ми цю інформацію отримаємо сьогодні до кінця дня, і у нас всі ці прізвища, хто як голосував, будуть всі у нас. І ми зрозуміємо чітко, хто або відправив Яценюка у відставку,